Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Говорити ми будемо про можливість націоналізації майна держави-агресора або про юридичний фронт проти Росії. Гість нашої студії – Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Верховна Рада минулого тижня відхилила закон про націоналізацію майна держави-агресора. Зрештою, от яка перспектива взагалі цього питання надалі, якщо мова буде йти саме про правове врегулювання? Ну, ви знаєте, сьогодні перспектива правового врегулювання на рівні відносин Україна-Росія дуже складна. По-перше, Росія ігнорує всі правила, всі міжнародні права, конвенції. Росія сьогодні вчинила акт агресії, окупувавши Крим. Росія безпосередньо впливає на ситуацію, яка відбувається зараз в Донецькій і Луганській областях. Тому говорити про те, що питанням націоналізації можна вирішити цю проблему, це безперспективно. Мова про націоналізацію може йти, коли йде мова про об'єкт якоїсь приватної власності. Тоді можна ставити питання про націоналізацію. В даному випадку, якщо говорити про реквізицію, як конфіскацію майна для потреб оборони, потрібно вводити відповідний закон. Тобто на відповідних територіях треба вводити військове положення. Тоді будуть юридичні підстави для того, щоб проводити реквізицію будь-якого майна, яке знаходиться на цій території. Тобто з самого початку вже неправильно юридичний термін вжито. Тобто мова може йти не про націоналізацію, а реквізицію. Так. Тобто ми забираємо як реквізит відповідь на агресію. На агресію. Але в даному випадку це також не вирішує проблему, тому що відбулося посягання на нашу територіальну цілісність. Проти нас відбувся акт збройної агресії, по суті. І тут іншими засобами потрібно ці проблеми вирішувати. Акт збройної агресії, зрештою, підтвердила Верховна Рада. Верховна Рада визнала офіційно, що Росія є країною-агресором, відповідно, базуючись саме на основі цього рішення Верховної Ради, ми... Може, не потрібен жоден закон, цього рішення достатньо для того, щоб, визнавши агресором, відповідно, вже можуть набути чинності або вступають в дію інші механізми. Тобто ми вже ніби маємо право, ми отримуємо право забирати як від країни-агресора, чи тут інші механізми тут мають інші працювати? Механізми. Тут працюють інші механізми. Тут не обов'язково потрібно було б, щоб Верховна Рада визнавала акт агресії чи не визнавала. У нас є закони, у нас є Конституція. В Конституції сказано прямо, посягання на територіальну цілісність є посягання на нашу державну незалежність. Коли вчинено акт збройної агресії, коли відбулося посягання на нашу територіальну цілісність, має діяти закон про оборону. І згідно з цим законом, там все розписано, що таке збройна агресія, яка має бути відповідь. У нас сьогодні є президент. Президент є верховним головнокомандуючим. Президент повинен був би, як верховний головнокомандуючий, внести в Верховну Раду відповідний проект закону про введення військового положення на цих двох територіях. І Верховна Рада мала б проголосувати за або проти. Ну, отут роль Верховної Ради – підтвердити рішення президента або заперечити його. І якби було прийнято рішення про те, що ввести військове положення на оцих двох територіях, то тоді можна було б, ну, військове командування, яке здійснює відповідний контроль на тій чи іншій території, воно б мало право для потреб оборони проводити реквізицію будь-якого майна, яке знаходиться на тій території. Тобто це наступало б автоматично, так. Такі дії повинні були б наступити. Але от, якщо йти за логікою рішення про країну-агресора і офіційне визнання Верховної Ради, зрештою, які це наслідки? Чи це більше просто політична заява? Це політична заява, ви знаєте, це мені нагадує такі рішення, які вимагали від місцевих рад. От місцеві ради там визнають чи не визнають Росію агресором. Ну, яке має значення рішення місцевої ради для юридичне, яке значення має рішення місцевої ради для визнання чи не визнання Росії агресором? Абсолютно ніякого. Ну, в контексті єдності країни і визнання, напевно, воно як для об'єднавчий фактор, напевно, воно спрацьовує. Ні, не спрацьовує абсолютно ніяк. У нас є президент, який відповідає за зовнішню безпеку країни, у нас є Збройні Сили, у нас є парламент. Угу. А рішення цих рад, ну, це є не їх компетенція. Тому... Про яку націоналізацію або, зрештою, реквізицію може йти мова? Адже про це уже рік говорять, починаючи з моменту анексії Криму. Це має бути досить масштабна акція, я так розумію, чи це можуть бути окремі точкові дії? Ну, ви знаєте, я думаю, що говорити зараз про якісь там точкові дії безперспективно. У нас є проблема глобальна.
Її треба вирішувати на самому високому рівні. Ви знаєте, ну, націоналізують там якусь російську власність. Що це вирішує? Яке це значення має для України? Абсолютно ніякого. Коли йде мова про націоналізацію майна якогось приватного власника, наприклад, громадянина України, який має підприємство на території України, ну, це робити категорично не можна. Тому що коли йде мова там про суб'єкт приватного права, наприклад, підприємство, так, засновником якого є громадянин України, то це підприємство, коли воно зареєстровано в Україні, воно вже підпадає під юрисдикцію українського законодавства. І навіть якщо там є російський капітал. Немає значення, чий там капітал є. Воно зареєстровано згідно з законодавством України. І це вже є, ну, якби, по аналогії з громадянином. Да? Якщо громадянин Росії приїжджає і отримує громадянство України, він вже стає громадянином України. Якщо громадянин Росії реєструє юридичну особу на території України, то ця юридична особа вже підпадає під юрисдикцію українського права. Тобто воно вже є українським? Воно вже є українським, так. Юридично воно вже є українським. Так тоді практично справа в тому, яка логіка далі, якщо йти за правом далі? Тобто не потрібно ще щось доводити якимись законами або положеннями? Достатньо того, що воно юридично зареєстроване на Україні і вже є українським майном, і не потрібно вже далі відчужувати? Абсолютно правильно. Якщо це підприємство діє в межах сплачує податки в українського права, сплачує податки, його керівництво не проводить антиукраїнську діяльність. І знову ж таки, я наголошую, тут потрібно розділяти майно суб'єкта господарських відносин і керівництво цього суб'єкта. Якщо, наприклад, директор вчинює протиправні дії, то у нас, згідно з кримінальним законодавством, відповідальність індивідуальна. Підприємство не відповідає за дії директора. Притягувати треба буде директора. А якщо це директор в Росії, і, в принципі, прибутки з підприємства, яке сьогодні працює в Україні, надходять, ну, дивіденди, прибутки, вони надходять в Росію, збагачуючи того чи іншого олігарха російського, який, можливо, фінансує сьогодні тероризм на Сході. От ви сказали, як в цій ситуації тоді вчинити? Ви сказали такий термін «можливо». Ну, тобто жодне рішення в юриспруденції не повинно базуватися на припущеннях. Має бути рішення судове, має бути доведено, що ця особа, отримуючи прибутки від підприємства, фінансує тероризм. Наступає зовсім інший правовий режим. Тоді порушується кримінальна справа, і оцей суб'єкт вже виступає як співучасник злочину. Тоді можна говорити про конфіскацію майна, але тільки із-за того, що цей суб'єкт фінансував терористів. Тобто тут уже два суб'єкти злочину з'являються. Розумієте? Тобто умовні підходи тут аж ніяк не можуть бути. Юриспруденція – наука точна. Давайте тоді підемо за точними науками. Ще рік тому міністр юстиції Павло Петренко у відповідь на анексію Криму сказав, що, зрештою, ми маємо право тепер компенсувати втрати, які ми понесли в Криму. І от як його заява виглядає сьогоднішнього дня, яка доля, яке продовження на сьогодні, ми знаємо? Я не вважаю, що це була достатньо компетентна заява міністра юстиції. Про яку компенсацію ми можемо говорити? Ну, називалася сума в 1 трильйон, більше навіть 1 трильйона Україна має право. Принаймні, такий навіть був позов до Міжнародного суду, з Європейського суду з прав людини. Дивіться, ми переводимо в приватну правову площину те, що має вирішуватись в публічно-правовій сфері. Коли ми говоримо про те, що якась особа мала підприємство на території Криму, ця особа потерпіла від того, що прийшли росіяни і влаштували там свій режим, і ця особа не хоче там працювати із-за того, що там є росіяни. Да, тоді ця особа в приватно-правовому порядку має право на звернення до суду, в тому числі до міжнародних і судових інстанцій. Це одне питання. Коли йде мова про Україну, якщо ми кажемо, що ми хочемо компенсації за Крим, це як виглядає? Ми продаємо Крим? Ми продаємо Крим? Це що, зрада національних інтересів? Ми не говоримо про те, щоб вернути Крим назад, так як він у нас незаконно був отриманий. Забраний. Скажіть, будь ласка, а якщо ми кажемо, що ми готові на компенсацію, то як це називається?
Але дивіться, як діє сьогодні в Криму. В Криму ми вже чули про націоналізацію майна, яке належить Україні. Тобто вони починають забирати майно, яке належить і приватним особам, і державним, націоналізуючи їх, уже вводячи як свою державність, державність Автономної Республіки Крим. Ви не шукаєте логіку в тому... Я не логіку шукаю, я просто кажу, от чи буде якась реакція з боку України? Адже проходить офіційно на рівні права, нехай воно навіть, так як ви кажете, юридично неправильно. Правильно, але такі процеси відбуваються. Ну, ви знаєте, коли ми говоримо про Росію, то в Росії на право ніколи не звертали уваги. І те, що вони зробили з Кримом, вони відібрали Крим, вони порушили нашу територіальну цілісність. І коли мова йде про те, що вони забирають там ще якесь майно, ну, це вже наслідки першої дії. І говорити про те, що законно вони це роблять чи незаконно, очевидно, що незаконно. Тому що вони незаконно відібрали Крим. І все, що б вони там не робили... Придати рівень законності неможливо. Ну, Україна просто буде мовчати, спостерігати все, що відбувається, жодних заяв не буде робити. Ну, хотілося бачити б якісь конкретні дії. Дивіться, Україна не повинна мовчати. Але, знову ж таки, я хочу розділити... Оце не мовчання. Як воно має бути оформлено? З юридичної точки зору, що ми не погоджуємося з тим, що там відбувається, ми не визнаємо... Що це має бути, якщо перевести в документи? На державному рівні Україна має звернутися до міжнародних судових інстанцій і ставити питання про повернення Криму. Це перше. Інше питання – виконає рішення суду Росія чи не виконає, але це рішення має бути. Що стосується суб'єктів приватного права? Ну, я думаю, що Україна тут, і в тому числі Міністерство юстиції, на рівні консультації, на рівні якоїсь методологічної допомоги має все-таки сприяти нашим суб'єктам приватного права вирішувати проблеми із їхнім майном. Тобто можливість залишити це майно за собою, в своїй власності? Ну, або залишити, або вимагати компенсувати майно приватному власнику. Іде мова саме про це. А компенсувати державі втрату нашої території, ну, в даному випадку я не бачу такої можливості і підстав не бачу. Ви кажете, потрібно активніше на міжнародному рівні працювати в цьому, все, що стосується тих моментів, які пов'язані з агресією і тим, що майно сьогодні забирають і використовують, і Україна не отримує того, що вона має отримати за тим, що це її територія насамперед. Україна подала 4 позови до міжнародних судів, 3 із них до Європейського суду з прав людини і 1 до Міжнародного суду ООН. От якраз саме за наслідками, за результатами анексії Криму ці позови стосувалися. Яка доля на сьогодні цих позовів? І як ви вважаєте, за юридичним правом, за міжнародним правом можуть розвиватися події? Ну, ви знаєте, перспективи цих судових позовів є, але я не знаю деталей, і тим більше я не в процесі, тому сказати, яка доля цих позовів, мені важко. От. Але перспектива в цих позовів є, очевидна. Особливо, що стосується міжнародного суду. Що має бути для того, щоб ці позови отримували рух і реальне підтвердження, щоб відсудити від Росії за втрати, які понесла Україна, адже прецеденти вже в міжнародній практиці юридичній є? Ну, дивіться, в першу чергу має бути організований юридичний захист на належному рівні. Мають бути фахівці, які спеціалізуються саме на таких питаннях. І такі фахівці є, їх, правда, небагато, але... Ну, яким шляхом може піти наша держава, якщо таких фахівців немає? Просто укласти угоду з компетентними фахівцями з-за кордону, які будуть представляти наші інтереси в тій чи іншій юрисдикції. Ну, я це кажу, тому що... Це має бути і сильна доказова база, тобто факти, підтвердження... Ну, документальні якісь моменти, які стосуються, тобто, щоб це було настільки без жодних дорікань з боку доказової бази, для того, щоб Міжнародний суд прийняв рішення на користь України? Очевидно, що має бути доказова база, але в першу чергу мова має йти про те, що має бути фахівець, який знає не тільки теорію, а знає судову практику. Тому що європейське право, особливо коли йде мова про Європейський суд, це по суті прецедентне право. І тут суддям Європейського суду потрібно доводити суть проблеми, да? От, довести, що от є ось отака проблема, і вона повинна бути показано, як її можна вирішити. Оце основне завдання юриста. І тому тут одного знання законів дуже мало.
Одного знання теорії дуже мало. Тут треба ще знати судову практику. Про яку людину ви зараз говорите? Що це має бути за юрист з таким знанням і міжнародного права, і практики саме в цій сфері? Ну, дивіться, я от наведу приклад. Компанія «Шерман», яка вела... Це справу... міжнародні експерти мають бути? Чи достатньо, і чи в Україні є сьогодні люди, які можуть зрушити з місця цю проблему? Ну, дивіться, тут ви досить суттєве питання поставили. Чи є в Україні люди? Так є. Я можу назвати таку компанію, як «Василь Кисіль і партнери». Це компанія, одна із перших юридичних компаній. По суті, це транснаціональна юридична компанія, яка має контакти в різних юрисдикціях світу. Тобто практика таких справ у них уже є? Звичайно. Практика в них є, але якщо навіть немає в них практики, то вони знають партнерів, в кого є така практика. Ну, от коли я називав компанію «Шерман», це відома французька компанія, яка відсудила 10 мільярдів на користь Ходорковського в Росії. Ну, ЮКОС. ЮКОС. Абсолютно правильно. 50 мільярдів. Як ви думаєте, легко їм було це зробити? Звичайно, що нелегко. Тим більше в Росії. Але зробили. Олеже Валерійовичу, от, я так розумію, що поки що позови є до Європейського суду з прав людини і до ООН. Але, ну, як правило, на міжнародному рівні майновими питаннями займаються зовсім інші. Це Стокгольмський арбітраж. Чому позову немає на сьогодні до того суду, який безпосередньо вирішує майнові претензії, ці спори, які міждержавні, на міждержавному рівні розвиваються? Ну, чому немає? Є позови і до Стокгольмського арбітражу. Більш газового питання є, а стосовно... Справа в тому, що коли йде мова про суб'єктів господарювання, тоді розглядається питання Стокгольмський арбітраж. Інші спори Стокгольмський арбітраж не розглядає. Він так і називається арбітраж, тому що там йде мова про суб'єктів господарської діяльності. Ці інші спори не підпадають під юрисдикцію Стокгольмського арбітражу. Якраз ви говорили про суд ООН, ви говорили про суд з прав людини, це їхня юрисдикція. От, але я все-таки ще повернувся б до того майна, яке незаконно вивезено з України. Чомусь от цими питаннями мало хто займається. І я б сказав би точніше, ну, якщо і займаються, то не так займаються, як треба було б займатися. Ну, принаймні, про це не так голосно говорять. Ну, сьогодні є майно, є кошти, є майно, яке вивезене за територію України, і це майно, і ці кошти набуті незаконним шляхом. В результаті там певних корупційних дій, зловживання владою. Це кошти, за якими стоять чиновники режиму Януковича? Абсолютно правильно. Там кошти... також мільярдні суми? Так. Якщо повернути ці кошти, то я думаю, що бюджет України не потребував би запозичень. Ви знаєте, що гроші позичали з-за кордону, вони конвертувалися, виводилися знову в інші юрисдикції. І зараз ці кошти треба повертати, тому що це гроші України. Був період, коли дійсно активно цим займалися, на цьому наголошували. Зараз поки що ніби десь менше про це згадують, хоча згадують. Чому так відбувається? Ми з вами вже зустрічались, говорили на цю тему. Я знаю, що ви контролюєте або стежите і навіть безпосередньо берете участь в цих питаннях. Що на сьогодні? Ну, безпосередньо я не беру участь в цих питаннях, але уважно стежу за тими процесами, які відбуваються. Ну, перше, генеральний прокурор Махніцький, я не знаю чому, але крім заяв політичних, якихось рухів реальних не було. Ну, що стосується... Хоча тоді по гарячим слідам можна було б найшвидше зорієнтуватися. Що стосується генерального прокурора Яреми, ну, я думаю, що людина недостатньо компетентна була в цих питаннях, він не зумів підібрати команду, і тому от результати такі. Сьогодні, слава Богу, генеральний прокурор – людина із прокуратури, людина з великим досвідом в слідстві. Ну, я скажу так, Віктор Шокін як прокурор професійний. І, в принципі, він знає, що треба робити в такій ситуації. А що, все достатньо просто. Порушується кримінальна справа. Є в нас і конвенції міжнародні, є і двосторонні договори, які передбачають порядок надання правової допомоги. Звертаються до відповідних органів, ну і там приймаються рішення, арештовується майно, доводиться справа до суду, і в судовому порядку повертаються кошти в Україну. Це так має бути? Це так має бути. Це так має бути, ну, якби те, що я кажу зараз, це знає випускник юридичного факультету. Але і в деяких випадках є зовсім так. Арештовані рахунки розблоковувалися, гроші забиралися.
не знаходились доказової бази для того, щоб ці знімалися арешти, зрештою, з певних рахунків. Чому відбувається так? Чому не на високому рівні, неналежним чином проводяться слідчі дії і не знаходиться та доказова база, яка підтверджувала, що ці кошти були здобуті злочинним шляхом і що вони обов'язково підлягають поверненню в Україну? Знаєте, я думаю, тут проблема в недостатній компетентності співробітників органів прокуратури. Достатньо багато молодих людей, які не мають відповідного досвіду. І знаєте, коли я почув, що от з органів прокуратури будуть звільняти співробітників із досвідом, ті вже, які знаходяться на пенсії, знаєте, це ще досить молоді люди, десь в районі 50 років, 55. Це люди, які ще мають сили і вже мають досвід для того, щоб виконувати поставлені перед ними завдання. Якщо їх звільнити зараз всіх, то ті люди, які є ще достатньо молодими, вони не зможуть справитися. А в чому проблема? От ви кажете, досвідчені люди є. Не чітко ставляться завдання? Чи немає бажання розібратися в цих справах? Що насправді стоїть за ширмою того, що ми й досі не повернули ще жодної гривні, жодного долара з тих вивезених, які були здобуті незаконним шляхом? Ну, я думаю, тут декілька проблем. З одної сторони, не чітко ставились завдання. З другої сторони, не було бажання повертати ці кошти. І дуже важливе питання – це кадрова проблема. Але якщо немає... А слідчі дії? Наскільки сьогодні професійно проводяться слідчі дії і збирається оця доказова база для того, щоб через те, що міжнародним інстанціям потрібні дійсно чіткі вказівки на злочинне походження цих грошей, для того, щоб ці гроші можна було розпочати процес повернення їх в Україну? Слідчі дії – це і правоохоронні органи також. Ну, ви знаєте, для того, щоб стати слідчим, треба пропрацювати мінімум 5 років на цій посаді, мінімум. Для того, щоб Генеральна прокуратура могла виконувати ефективно поставлені перед нею завдання, крім професійного генерального прокурора, ще має бути професійний слідчий апарат. І тут Віктору Шокіну потрібно особливу увагу звернути на підбір кадрів саме в слідчому, в напрямку проведення слідства. Я думаю, що сьогодні недостатня компетентність у цих людей, які проводять відповідні розслідування. Саме із-за того нам який кажуть, вихід? Це треба... Який вихід? Вихід змінити залучати... повністю апарат, який займається проведенням слідчих дій? Повністю не треба змінити. Треба змінити ту особу, яка не може організувати належним чином слідство. Ну, це вже компетенція генерального прокурора, і йому видніше, кого там поставити на це місце. Крім цього, є ще одна проблема. Навіть найкраще у нас слідчі будуть, да, якщо в них не буде відповідних контактів за кордоном, нічого вони зробити не можуть, тому що є закони іноземної країни, є, знову ж таки, внутрішні національні законодавства, національне законодавство, інтереси, і там організовувати відповідне розслідування і захист інтересів України потрібно силами тих людей, які знають місцеве законодавство, ну, яким довіряють, які знають місцеве законодавство. Ну, в принципі, ми могли б допомогти в цьому плані, але як ми це будемо робити, я в ефірі прямому не буду розповідати. Ну, можливо, нехай це залишається таємницею, аби результати були. Тут більше цікавий цей бік питання. Єдине, що от, давайте поговоримо про те, що от починає, ну, вже невдовзі може почати свою роботу антикорупційне, Національне антикорупційне бюро. Можливо, з появою такого органу, від якого на який покладають багато сподівань, в принципі, великі очікування від нього мають бути, можливо, зміниться ситуація, адже заявляють про те, що цими справами вони також будуть займатися. Дивіться, коли йде мова про Національне антикорупційне бюро, ми говоримо про те, що створюється в Україні ще один правоохоронний орган, який буде займатися питаннями подолання корупції. Сьогодні ми маємо Службу безпеки України, сьогодні ми маємо міліцію, сьогодні ми маємо Генеральну прокуратуру, ми маємо нормативну правову базу, відповідний штат людей. І от виникає питання, для чого створювати ще один орган? Ну, по-перше, для того, щоб його створити, потрібен час. Для того, щоб підібрати кадри туди, потрібен час. Це мінімум пройде рік. Більше того, йде мова про
орган, який не передбачений Конституцією. Відразу виникне питання, от в опонентів, які корумповані, да, знайдеться завжди можливість звернутися до Конституційного суду. В контексті змін до Конституції ми можемо внести положення про антикорупційне бюро і його діяльність, хоча б рамковий закон, який би норму прямої дії? Абсолютно правильно. Ми можемо внести зміни до Конституції, але знову ж таки, для того, щоб внести зміни до Конституції, це потрібен час, як мінімум рік, при найкращих розкладах. Ну от зараз працює Конституційна комісія, вони напрацьовують положення і вносять от саме цю норму, де передбачена діяльність антикорупційного бюро. Ви знаєте, я не знаю, що зараз напрацьовує Конституційна комісія. Вони ж публічно не говорять про те, що вони напрацювали. Ну, поки що відбулося лише два засідання, розбились на групи, ну, будемо сподіватися, що... А ви вже кажете, що вони вже щось туди вносять. Я кажу, я сподіваюся, що, можливо, і це питання стане предметом розгляду Конституційної, на рівні Конституційної комісії. Можливо, але з корупцією потрібно боротися сьогодні. І для цього, щоб з нею боротися сьогодні, в нас є такі і механізми є, і люди є, і є все. Єдине, тільки потрібна політична воля. Будемо сподіватися, що і політична воля знайдеться. Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, був гостем нашої студії. Дякую вам за таку цікаву детальну розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. Нехай щастить. До побачення.